До дніпрян звертається мешканка Кам'янського. Вже більше року Світлана Пантус має онкозахворювання – рак шийки матки. Діагностували його навесні 17-го року. Тяжка хвороба нагрянула одразу після того, як жінка втратила роботу. Більше працевлаштуватися в неї не вийшло. Платити за вартісне лікування Світлана не в змозі, а рідних вона не має. Наприкінці травня у важкому стані жінку доправили до Дніпровського онкодиспансеру. Після сильної втрати крові її врятували донори. Лікарі призначили хіміотерапію. Наразі триває перший курс, однак через 3 тижні Світлана має повторно пройти ще 2. Коштують вони 25 тисяч гривень. Шанси одужати у Світлани є, але така сума для жінки непідйомна. За підтримкою вона зверталась до міських депутатів Кам'янського, однак ті відмовили, мовляв, не мають на це бюджетних коштів. Можна спробувати разом допомогти жінці вижити. Необхідні реквізити на ваших екранах. У випадку Світлани безцінне людське життя все ж має вартість. Це вартість препаратів. Звертаюся до всім неравнодушним жителям України, оказати мені хоч якусь допомогу. Восстановление меня, пожалуйста. Не оставить меня, пожалуйста, одну с моей бедой. Заранее всех благодарю за поддержку и помощь.